ліричний контемп, емоційний народний танець, качовий хіп-хоп. У Дніпрі відбувся всеукраїнський хореографічний фестиваль Dancing Stars Festival. У будинку культури «Шинник» зібралися танцювальні колективи з Києва, Харкова, Дніпра, Кам'янського та інших міст України. Учасники фестивалю, киян Артем та Діана, розповідають, хвилювання є завжди, та коли танцівники виходять на сцену і бачать повний зал людей, забувають про все. Якщо не хвилюєшся, це вже погано, насправді. Хвилювання, як би то сказати, вони як конкурсні, такі хвилювання, які дає саме сцена. Ти більше ніде їх не получиш, ні на роботі своїй улюбленій, ні взагалі. Це якби особливе переживання, яке з одної сторони і надихає, і підбадьорює, і заставляє все ж таки йти вище і вище. Коли ти дивишся, як танцюють твої конкуренти перспективні, то тебе зовсім по-іншому, ти вже зовсім по-іншому дивишся на дану ситуацію. Юні учасники творчого колективу ТТ приїхали із Кам'янського. Свій виступ присвятили філософській темі кохання. Розповідають, головна мета їхнього танцю, аби кожен глядач у залі надихнувся на романтичні почуття. Ми танцювали про почуття людини, як вона себе відчуває, коли любить когось. І коли в неї є шанс, вона його використовує завжди. Взагалі наш тренер завжди каже, що головне – це не участь, не перемога, а емоції. Емоції і участь на різних фестивалях, всіх конкурсах. 11-річна Евеліна з Кам'янського на цьому фестивалі вперше виконала своє соло у стилі хіп-хоп. Зізнається, самі танцювати цікавіше, адже можна допустити імпровізацію. Мені дуже подобається, тому що вся сцена моя, і ти не виходиш і не з колективом повторюєш там разом. А виходиш сама, можеш, якщо забула танець, можеш своє движення показати і це ніхто не замітить. Мені дуже подобається цей стиль, я вже танцюю 6 років. Я не знаю, я просто не знаю, вибрала, мені дуже подобається. Учасниці колективу Step Up із Гвардійського креативно підійшли до підготовки свого номеру. Танцівники поєднали народні па із сучасними мотивами. Кажуть, якщо отримають перемогу, то виграш витратять на розвиток колективу. Мабуть, на якісь фестивалі. Поїхати на другий город. І чи колись ще. Наш танець – це інсценізація святого вечора, коли дівчатка вбираються в костюми та ходять на вечорниці. Маленькі танцівниці з колективу «Райдуга» виконували два зворушливих танці в стилі контемп. Розповідають, мріють здобувати перемоги на міжнародних конкурсах. Ми сьогодні танцювали «Краплі дощу» та «Запускай мрії в небо». У нас було хвилювання і переживання. Ми хочемо отримати поштовх вперед, щоб ще перемагати далі. Перемогу на всеукраїнському хореографічному фестивалі Dancing Stars Festival виборов народний художній колектив театр естрадного танцю «Карнавал» із Харкова. Переможці отримали приємний подарунок – 5 тисяч гривень на розвиток своєї творчості. Інші учасники фестивалю обіцяють брати участь ще та випробовувати свої сили. Владислав Яценко, Віктор Якушин, Кирило Полікевич для Суспільного мовника Дніпра.